Всім привіт! Вас вітає Ягідна Поляна. Сьогодні 12 грудня, а це означає, що ми будемо визначати переможця нашого розіграшу, який отримає від Ягідної Поляни вино, джем та соус з лохини власного крафтового виробництва. З грудня місяця ми починаємо вести наш YouTube-канал, на якому будемо ділитися інформацією, яка стосується лохини, посадка, мульчування, обрізка. Також будемо проводити конкурси з класними подарунками від Ягідної Поляни. Так що ж, раджу вам обов'язково підписатись на наш канал, обов'язково поставте лайк цьому відео для того, щоб залишатися в курсі всіх новинок від Ягідної Поляни. А саме зараз перейдемо до нашого розіграшу. Ну що ж, переходимо до нашого розіграшу. Загальна кількість учасників вийшла 781. За допомогою генератора випадкових чисел визначимо нашого переможця. Вводимо максимальне число. Хай щастить. Переміг учасник під номером 325. Знайдемо його в нашій таблиці. Отже, переможцем стає Тетяна Шкіндер. Вітаємо. Ви отримаєте подарунок від Ягідної Поляни.